Фільм Квентіна Тарантіно одного разу в Голлівуді зняли з прокату в Китаї. Реліз стрічки мав відбутись 25 жовтня за підтримки китайської кінокомпанії Bona Film Group, яка брала участь у фінансуванні проекту, однак китайські цензори скасували всі покази. Причиною став скандал навколо того, як Тарантіно зобразив у фільмі ікону китайських бойових мистецтв Брюса Лі. Глядачі його пізнають як самовпевненого і самозакоханого хвалька. Донька Брюса Лі теж не змовчила і заявила, що образ Тарантіно нічого спільного з її батьком немає.